Прокинувся. Другий день подорожі. О, а що це за сяйво таке навколо мене? Може, я вже до ліку святих теж? Я там прочитав деякі вірші. Зараз з вами поспілкуємося на цю тему. Зараз ми поспілкуємося. Я бачу якесь сяйво навколо себе. Мабуть, я теж святий, да? Бо я бачу, люди не соромляться одне одного святими називати. Ну що, прокинувся я в Неваді. Орегон мені вдалося проїхати, скажімо так, без дозволів. Але для цього я був вимушений чекати, коли два перевірочних пункти закриються. І за цього я повністю порушив свій біологічний розклад дня, порушив свій сон. І наслідки відчув буквально вчора. Бо я був вимушений їхати 4-5 годин, потім спати 2-3 години, потім знову їхати, потім знову змушувати себе лягати спати, щоб вночі можна було їхати повністю. Все привернув до гори цапки. Чим все закінчилось? Закінчилося тим, що вчора ввечері почала, вже після того, як сонце сіло, але небо було ще сіре. І навколо було видно гори, і їхав я по дорозі, в якій фарба використана така, як в Україні, тобто вона не відбиває світло. І тільки по стовпчикам так більш-менш видно. І я став помічати, що щось зі мною трапилось, щось все стало сірим, все стало якимось. Дуже важко було розрізнити дорогу. Автівки, які їхали на зустрічі, траки якось взагалі робили все таким, що дуже важко було. Я знизив швидкість. З'ясувалося, що я частково втратив зір. І ви знаєте, коли тиск на очі сильно йде, починаються оці як чорні мухи, да? Але коли темно, ти цих мух не бачиш, бо днем ти їх бачиш на світлому фоні. А коли темно, ти не бачиш, ти не розумієш, що відбувається, і ти просто бачиш, що ти бачиш наполовину гірше, ніж до цього. Отак от. Потім я вже якось доїхав, залишалося там десь півгодини мені до місця, де я запланував паркуватися, відпочивати. І я потім пішов в душ. І після того, як його прийняв, підійшов до зеркала, яке було повністю запотівше, да, від гарячих пару, да, гарячого пару, і витер його полотенцем, і подивився на себе, і жахнувся, бо очі в мене були червоними, як у якогось, я не знаю, звіра, да, біблійського. Отак от, я намагаюся проаналізувати, що сталося. Ну, сталося те, що просто в системі державній, да, штату Орегон, був комп'ютерний збій. Якщо чи якийсь комп'ютерний збій буде доводити до таких наслідків, то, як то кажуть, довго не протягнеш. О, да, і також не їв вчасно, да, можна так сказати, бо намагався, ну і апетиту не було, і намагався якби зробити швидко, і сидиш, чекаєш, коли воно закриється, щоб проскочити. Коротше, з цього, я думаю, мені треба зробити висновки, і я хочу до кінця з'ясувати, що ж там сталося. Чи це справді комп'ютерний якийсь глюк, який буває там, не знаю, раз в 5 років, то тоді не страшно, але наступного разу треба якось, може, заспокоїтися і 2-3 дні сидіти. Хоча, як я пояснив, це, ну, дорого для мене сидіти і нічого не робити. А по-друге, з'ясувати, чи це за того, що вантаж такий важкий, це... Я пояснюю, я везу 42 тонни вантажу, а зазвичай 40 тонн – це стандартна вага повністю завантаженого звичайного траку. Тобто я цілий трак завантажений на собі ще везу. Плюс вага мого траку, плюс вага мого причепу.
Моя загальна вага ставить зараз 126 тисяч фунтів. І 130 тисяч фунтів починаються вже не звичайні дозволи, а дозволи для супервантажа, так звані. Це вже вважається все, що важче 130, тобто все, що важче в тоталі, важче приблизно 72 тонн, 62 тонн, так, десь 62 тонни. Це все переходить в категорію супервантажів, і там дозволи треба чекати, і справді іноді по декілька днів. Ну і там зовсім інші ціни, дуже часто потрібен супровод і все таке інше. Такий вантаж для мене, повторюю, роблю його перший раз, за того, що я зробив апгрейди на свій трак, поставив додаткову вісь, додаткові 4 колеса додалося до траку. І пробую, на що здатний мотор. Мотор будемо піднімати крутячий момент та конячі сили, ще вище будемо робити. І отак потрошку-потрошку де експериментую, де використовую досвід інших більш досвідчених людей в своєму житті. Про що я хотів поговорити? Про те, що, наприклад, Соня Заболотня опублікувала вірш, в котрому вона звинувачує людей в тому, що вони посягнули на святе. Вірш опублікований 11 числа, і я, прочитавши цей вірш, ще не міг зрозуміти, все ж, кому він адресований. Чи він адресований легіонерам, чи він адресований, скажімо так, прокуратурі та СБУ. І в коментах хтось там спитав, так вірш написали класний, но кому він адресований? І вона відповіла, скажімо так, не дуже прямо, но вона відповіла так: людям, які виносять вироки, які відійшли від Бога, виносять вироки. Ну, як я розумію, СБУ і прокуратура вироку ще не винесла. А деякі легіонери поспішили і винесли вже вирок. Я вироки ніякий не виношу, я кажу, якщо я про щось кажу, я кажу про підозру. І я пропоную, щоб це знову таки вирішувала не одна людина, яка може бути пліткарем, да, от Рустам Ташбаєв пліткар, да, він жити не може, щоб когось не облити лайном, да, когось не принизити, щоб цього явища не було, я прописав в статуті, і пропоную, тому що ми маємо справу з екстраординарним випадком, коли легіонер, на мою думку, прийняв неправильне рішення, відійшов від статуту в цих рішеннях, і це призвело до жахливих наслідків для усіх безвиключно. Для мене, в мене зараз уходить дуже багато енергії, нервів на те, щоб намагатися витягнути наших легіонерів з буцегарні. На інші сім'ї, вантаж ляг на плечі легіонерів. Про його власну сім'ю я не думаю, що я повинен щось коментувати. Коли народжується дитина і батька поруч нема, коли діти і батька поруч нема. Це все наслідки, на мою думку, за моїми підозрами, декількох неправильних помилкових рішень, які, якби людина керувалася статутом, вона б цих рішень ніколи б не зробила і такої біди було б легше уникнути. На мою думку, це моя думка. Тому з цим розібратися я запропонував суду честі. Для чого я це запропонував? Тому що, як ви бачите, в будь-якому випадку в мене системний підхід, мене цьому вчив ще Радянський Союз, потім мене цьому навчили або довчили американці. Коли щось трапилось не так, як нам подобається, не так, як ми хотіли б, не так, як ми задумували, це треба обов'язково пройти через декілька етапів. Перше, зрозуміти інформацію. Коли один з найкращих технічних вузів планети, Massachusetts Institute of Technology, MIT, відомий на весь світ, в Україні, може, невідомий, ну, Україна, на жаль, це узбіччя світу поки що.
Коли вони проєктують artificial intelligence, тобто штучний розум, зрозуміло? Машина, роботи, штучний розум, справжній, який вміє аналізувати. Перший етап, який цей штучний розум повинен пройти, це зрозуміти інформацію. Коли він отримує візуальну, через датчики, через сенсори інформацію, він повинен її для початку зрозуміти. Я кажу вам з усією відповідальністю. Мабуть, 60% українців полишені цієї можливості. Вони цього навіть не вміють. Те, що вчать першому етапу машину, люди, ці люди не вміють. Їх не навчили. Вони починають між строчок щось вишукувати. Ти кажеш одне, вони чують в цьому зовсім інше. Вони в полоні своїх галюцинацій. Вони об'їлися якихось галюциногенних грибів, чи що вони об'їлися, і ніяк їх торкає, шторхає, ніяк не попустить. Ось що з їх розумом відбувається. І я не жартую, і кого, може, щось там не подобається, ви можете сприймати мої слова, можете не сприймати. Ну, я пояснюю. Спитайте будь-яку людину, яка в нормальному суспільстві, в нормальному, в західному, бо російське суспільство для мене ненормальне, суспільство Южної Кореї, тобто Південної Кореї для мене ненормальне, де всі ридають і дряпають собі обличчя, коли бачать лідера. Розумієте? Ці всі фанатичні суспільства для мене ненормальне. Для мене нормальне суспільство – це де свобода, де законність для всіх однаково, де плюралізм думок і все таке інше. І от коли з нормального суспільства переключаєшся, переходиш або подорожуєш в українське, тобі здається, що ти потрапив в дурдом. Спитайте будь-кого, навіть іммігрантів, не іммігрантів, кого завгодно, здається, що ти потрапив в дурдом. Тому що поведінка людей нагадує, ну, справді, якусь палату номер 6. Тому можете хтось ображатися, не ображатися. І коли це роблять всі навколо вас, як то кажуть, да, з вовками жити, по-вовчі вити. І стільки людей в полоні цих яких галюцинацій, вони не здатні навіть сприйняти спокійну інформацію. Наприклад, в нашому випадку інформація була така. Є підозри, за даними з різних джерел, що людина порушила статут. Людина, яка не здатна сприйняти цю інформацію, так як вона подається, ця людина починає кричати і слова використовувати. Зрада. Ну, зрада, це треба, щоб людина пішла до там ФСБУ, НКВС, до кого завгодно, і, наприклад, або зламалася і почала докладати на всіх, да? Або ще щось. Ну, там немає на що докладати, бо ми не займаємося ніякою протизаконною діяльністю. Це називається зрада. Ну, чомусь зрада у таких людей на все вдягається, як якийсь гумовий виріб. Ще якісь там починаються. Починається купа страшних, фантастичних історій, що там, хто там і як. Сприймайте, навчіться сприймати інформацію, як це вчать Massachusetts Institute of Technology. Програмують мікрочіпи, готують роботи, готують 22-е сторіччя. Перший етап – це сприйняти інформацію. Другий етап – цю інформацію проаналізувати, спираючись на свій освітній рівень та досвід. Якщо у вас немає елементарно базисного освітного рівня та досвіду логічного, критичного мислення, не намагайтесь щось аналізувати. З вас можна сміятися, з ваших постів в Фейсбуці можна просто сміятися. Тому що коли папуаси починають аналізувати прибуття трьох величезних човнів з людьми, з палками, з яких виходить там грім та молнія, блискавка, да? І хтось при цьому замертво падає, ну з цього можна просто сміятися. Чому? Тому що у цих папуасів нема розуміння, що таке сучасний корабль, навіть 16-го сторіччя, да? Що таке вогнепальна зброя, вони цього не знають, в них немає цього. В них пальмові ці гілочки, да? Шаман, самий головний авторитет, да? І буде дощ, не буде дощ, впаде кокос на голову чи не впаде. Це їх освітній рівень. І в них досвід, це лише впіймати якусь ящерку, да? Щоб був якийсь брекфест, да? Якийсь сніданок. Все, вони не знають, що таке кава, вони не знають, що таке там біржа чи ще щось, розумієте? І от коли оці папуаси своєю гординою заміняють справжній, сучасний досвід
Ні, не досвід, як з ким домовитися, як закрити очі на справедливість, як комусь дати на карман, як віддячити вчителя чи там медсестру. Це не досвід. Якщо хто думає, що це досвід, і починають, часто мені писали, та ти нічого не розумієшся. Ти не розумієшся в українському житті, ти не розумієшся в українському буденні. Це люди натякали на свою досвідченість, брехні, зради, хабарництво, заздрості, жадоби. Ні, мені цей досвід не треба. Я суспільство, де великі кораблі приходять. Розумієте, мені ці розказуєте, як ящерку піймати, да, або шаману там палкою в сраку тикнути, поки він спить, а потім втекти, щоб він не бачив, хто це. Мене це не цікавить. Розумієте? Да, пан Роман Гудько, якийсь шофьор з Америки буде вас вчити, як жити. Бо живете ви погано, пан Роман. Ви живете погано, ви так погано живете, ви навіть українську мову вивчити не можете. І ви зараз як з Москви, оце з Москви вони там, от будуть нас піндоси учить, от будуть нас задорно, вони підуть, подивляться, як піндоси не вміють картоплю зварити, да? При цьому Задорнов та інші папуаси забули, звідки картопля до них прийшла. Вони просто начисто про це забули, бо вони в такому полоні своїх галюцинацій. Тільки нормальні люди мають галюцинації, коли вони машрумом об'їлися, да, грибів. А дурачки мають галюцинації все життя. І от цього треба починати. І коли люди починають Богом закривати, прикривати все підряд, то це просто сумно. Коли люди починають в віршах робити натяки, що хтось вліз в сім'ю, може не натяки, можна прочитати той вірш, вліз в сім'ю і замахнувся на святого. Тобто, я так розумію, що командир 2-го легіону Юрій Заболотній, якщо це був жарт, то ви якось, ну, бо я наївний американець, я не розумію. Я за строчками не читаю, я сприймаю все так, як воно є. О. Може, хтось вважає, що... Не хтось вважає, а я так розумію, що хтось втрутився. І я розумію так, що командир 2-го легіону Юрій Заболотній є святим. Чи ще щось таке. Ну, друзі, ну не треба робити святого з людини при житті. Знаєте, американці навіть своїх батьків, засновників нації не робили святих. Абсолютно не робили святих. Були недоліки. Декілька з них були, мали власних рабів. Той час, коли вони розказували про свободи, про те, що Бог всіх створив однаковими. Деякі з них, Франклін, наприклад, коли він мешкав, здається, ще в Лондоні, він мешкав студентом-медиком, який трупаки приносив додому, бо він брав роботу на дом, якщо можна так сказати. Він вчився і він приносив своїми друзями трупаки в той підвал того дому, і там вони їх розрізали, і анатомію вивчали, і закопували прямо в підвалі того дому. І потім, виявляєте собі скандал, ну, який був, коли хата в Лондоні, де мешкав Бенджамін Франклін, да, якого можете побачити на 100-доларові купюри, там в подвалі знайшли купу кісток. Потім все це розібрали, всі ці хроніки, хто там жив, як там жив. І він не був дуже заможньою людиною, він ділив, там в другому крилі жив цей медичний студент. І цей медичний студент з друзями, розумієте? Ну, люди, які в полоні галюцинації, ви можете, щоб вони вже придумали, да, і розказали, який бруд, яке лайно. Розумієте? Юра Поточак у нас з Аргентини, здається, іммігрант, взяв всіх, позаблокував. Коли це сталося, він дуже-дуже виступав, що ой, не можна, ой, не надо, і почав всіх вчити, як треба робити правильно. Так не треба бути проповідником. І той, хто починає казати, ці люди від Бога відійшли, вони когось судять, вони когось щось, люди роблять виключно в нашому Русі саме те, на що вони мають моральне право. Якщо люди не мають морального права приходити в сім'ю і вимагати гроші, так я кажу прямо, як воно є. Вони не мають права це робити. Сергій Тімов, ти вважаєш, що не треба ділити людей, хто на якій мові розмовляє. Я не можу ділити людей на то, хто якій мові розмовляє. Бо я помітив, що люди, які розмовляють російською мовою, є більшими пліткарями, більшими заздрадниками,
легкими і більшими носіями подвійних стандартів. Люди, які розмовляють російською мовою, вони навчені, вивчені в російськомовному так званому культурному просторі. Це вже в мене обґрунтований серйозний висновок, який дійшов до мене не так, скажімо так, давно. Роками я не міг зрозуміти, в чому ж різниця. Так, є українці, які, скажімо так, хто спілкується українською мовою, які подивиться і гидко становиться. Так це є. Ну я зараз кажу про вплив. Сфера впливу російської мови вчить брехати, бухати, жінок бити, да? Тваринок ображати, дітей вирощувати в строгості раба, а не в умовах майбутньої вільної людини. Це все російський простір. Російський простір – це клікбейтс на Ютубі. Тобто кажуть одне, показують друге, аби людина натиснула і подивилася відео. І, Сергій, подивись на свої відео, ти навіть це застосовуєш. Ти застосовуєш заголовки сенсаційні, аби люди прийшли і натиснули тобі на відео. А потім починаєш дивитися і заголовок може дещо не відповідати. Це є різновид брехні, це є подвійні стандарти. В російськомовному середовищі, на території України, на території Росії, на території Білорусі, на території Сполучених Штатів Америки, на території Італії, на території Німеччини. Ці люди є носіями подвійних стандартів. Коли на території Німеччини ці люди вдягають гімна стьорки, беруть серпом і молотом прапори, якусь техніку там збирають військову, радянську ще, і починають іти парадом по Берліну, це є носії подвійних стандартів. Тому що чомусь своїх дітей вони вирощують в країні так званого фашизму чи нацизму. І коли люди за філіжанкою кави починають читати новини російською мовою, немає значення, кремлівський, український, будь-який, вони читають брехунів, і під їх впливом в них, я не кажу, що вони становляться 100% брехунами. Но що відбувається під впливом цієї культурного так званого простору, в них випрацьовується толерантність до брехні. Коли тобі постійно болить, коли тобі, я не знаю, ти щось робиш і тобі кожного дня прищемляє пальці, да? Ти поступово звикаєш до цієї болі, ти випрацьовуєш толерантність до цієї болі, бо тобі треба робити роботу далі. Наприклад, це те, що ви звичка до непомічання. Ви не помічаєте брехні, ви не помічаєте подвійних стандартів, і потім у нас починається: ой, ну нічого, ну як, він християнин, ні, ну він не виконує там 2 з 10 заповідей, ну він все одно християнин, все нормально. А можна зайти в цьому навіть. А що ви взагалі на святе? Що ви взагалі на святе замахуєтесь? Зрозуміло? І все. І не треба оце казати, що хтось кого розділяє. Я вибачаюсь, я повинен розділяти ІГІЛ від американської морської піхоти, чи ні? Чи я повинен керуватися: о, всі люди однакові, Бог всіх зробив однакові, у нас однакові права. Ні, в мене відношення до американського морського піхотинця і до радикального мусульманина, який готовий за ідеєю обвішуватися бомбою і йти взривати людей, які не є, наприклад, навіть морськими піхотинцями, ніякого відношення не мають, нічого. Я з цим не погоджуюсь. В мене до них однакового відношення не буде. У мене дуже багато знайомих мусульман, які кажуть, що цей радикалізм не відповідає тому, що сказано в Корані. Що це люди на себе взяли роль проповідників. А це занадто багато. Тому для тих, хто починає розказувати, що хтось там вліз в сім'ю, да, мені людина написала за кордонних часин, наприклад, і сказала: ти бачиш, вони ображаються, в них була... Я словами людини вам пояснюю. В них була щаслива шведська тройка, тут ти знову вліз. Ну вибачте, давайте щось одне вирішимо. Я не проти полігамії, я не проти того, що людям, якщо всім щось там подобається, і що там відбувається, в кого на приватному якби фронті, це їх справа. Но я не розумію, коли при цьому іде дуже великі акценти на християнство. Бо полігамія, християнство – це не одне і те ж. Далеко не одне і те ж. Християнство і Біблія засуджується. Хоча в Біблії так багато написано, що можна знайти все, що завгодно. От.
І для тих, хто дуже любить розмовляти, Сергій Тімов, ти постійно мене, от в тебе знаєш, що є? Ти приходиш на мій етер і ти починаєш гнути якусь свою лінію. І я не розумію, чому ти повинен бути ворогом номер один. Ти починаєш з крайності в крайність. Чому, до речі, російськомовне середовище цієї псевдологіки людей навчає? Якщо, що казали сталіністи, що казали комуністи, що казали радянська партія, да, і радянський народ? Якщо ти не з нами, то ти обов'язково проти нас. Якщо ти не розділяєш нашу точку зору, значить ти ворог. І все. І це ти, Сергій Якимов, ти не ображайся, але я тобі кажу, як людина людині, я тебе поважаю за твою тягу там до правди, за те, що ти намагаєшся висвітлювати якісь якби події. Но навчись журналістики, знаєш як, я тобі, що я тобі рекомендую? Журналіст доносить до людей факти, а не свою думку. Це перше. Це коли ти доносиш свою думку або своє відношення, ти порушуєш журналістську етику. І я тобі рекомендую позбавлятися совка. Я не гну свою лінію, а висказую своє мнення. Ну, журналіст не має права на своє мнення. Ти прийшов сюди як журналіст, чи ти прийшов сюди як просто пересічний громадянин? Якщо ти прийшов як пересічний громадянин, то дозволь мені тобі сказати, що ти мене відволікаєш і не перший раз. Це перше. По-друге, в тебе дуже багато совка. Я не знаю, з Запоріжжям це пов'язано, ще чимось, може географічне розташування. Я впевнений, що це пов'язано з твоїм вживанням російської мови. Бо це те, де ти навчився тим цінностям, які ти несеш, да? В своєму серці. В тебе дуже багато совка. Ти одразу кидаєшся з крайності в крайності, ще щось, розумієш? Ти толеруєш досить нешляхетні дії інших людей. Ну, бачиш, в тебе на все також, по-радянськи, в тебе на все є відповідь. Ти кажеш, я не професіональний журналіст. А тобі не треба бути професіональним журналістом для того, щоб виконувати, вивчити, зрозуміти і виконувати стандарти етики. Ти знаєш взагалі різницю між етикою і моралю? У мене нет совка. Сергій, чи є в тебе совок, чи ні, це не тобі вирішувати. Це люди на тебе дивляться і кажуть. Це людям вирішувати. До речі, краще за це скажуть люди з західного суспільства, бо вони, у них на совок нюх, як у борзих гончих, розумієш? Ну, вони дуже добре це бачать. Я тільки що на прикладі того, що ти сказав, ну все, тепер тому, що я розмовляю російською мовою, я для вас ворог номер один. Це є совок. Це є совок. Ти взяв і використав гіперболу, ти використав псевдологіку, ти доводи, які тобі логічні, які логічні тобі доводяться, бачиш, тепер ти і ти такий. Ось що ти сказав. Так точно, і у тебе, Рустам, є на все відповіді. Ні, є речі, на які в мене відповіді немає. Ну що тут поробиш? Нічого не поробиш. Я нагадую Сергію та іншим. Да, відійшов від теми, тому що людина приходить і починає гнути якусь свою лінію, починає, ну, до всіх якби звертатися, і от поясніть мені, чому я такий, або чому ви такі, або ще чогось. І це є неповага до людини, площадку котрої ви зараз, ну, використовуєте для цього, щоб з'ясувати якісь інші там теми. Ну добре, в мене є трошки часу, я можу відволіктись, і я пояснюю. Сергій Якимов, спочатку треба сприйняти інформацію, тобто ти повинен вивчити, що таке сучасні етичні стандарти журналістської етики. Сприйняти це. Не сприйняти, а вивчити, зрозуміти, да? Перший етап – це зрозуміти інформацію. Другий етап – ти повинен зрозуміти, чи ти сильний достатньо духом, чи ти достатньо людина честі, щоб ці стандарти виконувати. І третє – діями, чином підтвердити свої переконання. А замість цього розводити срачі і передавати далі плітки, світи нужні, там ці матрії, оце все. Я що, ти думаєш, я не знаю, що там зараз розказують? Ну це, ти навіть не можеш відрізнити людей, які, є люди, які кажуть про ідеї та явища, а є люди, які кажуть про інших людей. Ти не можеш це відрізнити. Ти вважаєшся журналістикою якоюсь там аматорською, може, чи ще щось. Так я поясню. Ти як журналіст-аматор
повинен навпаки демонструвати професіональним журналістам, що таке етика. І давай тепер, може, сьогодні щось нове вивчиш. Ти знаєш, що таке етика, що таке мораль? Яка між ними різниця? Може, це буде корисно і тобі, і іншим. Що таке етика, що таке мораль? Сергій, щось я не бачу, щось ти там пропав кудись чи що? Ну, давайте, давайте, порозмовляємо на ці теми трошки. Мені, правда, їхати вже треба, ну нічого. Що таке етика, що таке мораль, Сергій Акімов? Чи це одне і те ж? Кажуть, да, от моральні норми не виконує, етичні норми не виконує. Що таке, Сергій, етика, що таке мораль? Чи ти вже побіг на Google? Нема відповіді. Ну, ясно. Це про папуасів, да, і освітній рівень. Ну, як папуас може описати величезний корабель, да, з гарматами, якщо він, саме більше, що в житті він бачив, це коли з колоди видобували якогось човника, щоб річку просто перетнути. От. Етика, етичні правила – це правила ззовні. Наприклад, в нашому випадку, нашої організації, етичними правилами нашими є статут. Статут є етичними правилами. Етичні правила – етико, етикет. Да? Французи ставили етикетки на газоні в Версальському палаці, щоб там ніхто не ходив по траві, по газону, да, по траві. Оце з цього пішло етикет. Правила етики – це ззовні. Моральні правила – це те, що йде з нас. Це те, до чого ми своїм розумом прийшли і самі собі придумали ці правила, щоб їх виконувати. Тому що ми, кожен з нас вважає, що цього треба дотримуватися. Це є мораль. І коли людині каже, що ти маєш дуже низькі моральні якості, то це зовсім інше, ніж коли людині каже, що ти не виконуєш етичні стандарти, ти не відповідаєш етичним стандартам. А у справі з Бубенчиком я заявив, що Бубенчик як кандидат народних президентів не відповідає етичним стандартам. Навпаки, Зеленський, наприклад, на мій погляд, відповідає етичним стандартам. Я не бачив, щоб ця людина відповідно стандартів сучасних, які прийшли ззовні, да, які випрацювало і запропонувало для використання західне суспільство, я не бачу, щоб він ці стандарти поки що порушив, наприклад. У мене ще не було приводу так думати. Єдиний момент, який я поки що не розумію, тому для цього треба більше часу і більше інформації, це момент навколо Зеленського та Авакова. Яке відношення у Зеленського до очільника служби, яка катує, вбиває, тероризує українське населення. Бо не можна бути сучасною людиною і мати толерантність до такої служби, її очільників, і методів її роботи. Тому для цього треба трошки більше часу, і тоді ми все побачимо і зрозуміємо. У випадку з Юрієм Заболотнім, я можу сказати, що в мене підозри, що у людини дещо низькі моральні стандарти, які він вважає нормальними. Я можу щось нормальним не вважати. Ну, це моя особиста суб'єктивна думка. У Юрія Заболотнього не тільки якісь моральні, на мою думку, поясню, на мою думку, стандарти дозволяють подвійні стандарти. Да? Тобто, от ми кажемо про Бога, ми кажемо про християнство. І в Біблії, і в християнстві чітко сказано про любодійство. Чітко сказано, не двозначно, не якось там розпливчато, що ось можна мати там те, ось можна робити те, це може не гріх, це може... Ні, там чітко сказано, не прелюбодій, цього робити не можна, ти цим принижуєш свою жінку, ти принижуєш себе, ти життя, може, іншій людині портиш, ламаєш. Чітко сказано. Я не кажу, що я там 100% християнин, що я там проповідник якийсь християнський, чи ще щось. Ну там сказано так. Настільки, наскільки мені відомо, скільки я читав, скільки я знайомився, скільки я чув, сказано так. І знаходити якісь виправдання
це не виконувати і при цьому називати себе християнином і нести християнські цінності в кожній своїй промові, це є, на мій погляд, подвійними стандартами. І для тих, хто дуже любить казати про Бога, для тих, хто починає всіх блокувати, бо ніхто не розподіляє їх якогось релігійного фанатизму, подвійних стандартів, які вони прикривають релігійними якимись там викладками. Замість того, щоб пояснити, що і як треба робити, вони будуть вам розказувати, що треба піти до батюшки і там все йому розказати, і все буде нормально, і Бог все сам розрулить. Ні, Бог нічого сам не розрулить. І тому тим релігійним фанатикам я хочу сказати: а ви що думаєте, це Рустам до вас кудись прийшов? Ні, це Бог прислав Рустама. Я вашою мовою вам поясню. А ви що думаєте, це просто так ці суди честі збираються? Ні, це Бог збирає ці суди честі. Бо Богу так треба. Для того, щоб вас може поставити на шлях праведний. Може ви жили в гріху. І берете на себе гріх, називаючи одних, що вони відходять від Бога, а інших називаєте святими. При цьому ви поплюжите людей, які вам чужі, а рідних і близьких ви починаєте вводити при житті в ранг святих. Це є великий гріх. Може саме тому Бог прислав Рустама. Бог створив УНА. Бог скликав Конгрес. Бог привів до рішень Конгресу. Бог напружив провладну кліку. Бог змусив їх ставити нам перепони на шляху. І Бог дає нам цей іспит для того, щоб побачити, хто є хто. Тому з нами Бог. Тому ми робимо Божу справу. І розказувати щось інше не треба. Почуйте ці слова, добре? Окей. Ну, справ Божих, будемо переходити до справ щоденних. Давайте подивимося, що у нас тут відбувається. Хочу вам показати, яка страшна вага. Подивіться де трейлер. Бачите, він майже торкається землі. Тут трошки вище. Бо не треба словоблудієм, друзі, закривати очі на Божу істину. Бог вам дав мову та язика у роті не для того, щоб ви поплюжили і перекручували, і брехали, і робили вигляд, що ви покаєтесь, чи ще щось. Не треба. Він же все бачить, і ви ж душі все знаєте. Чому в моїх етерах така популярність? Не тому, що я дуже красиво розмовляю. Ні, я не розмовляю дуже красиво. Я набагато краще. Набагато краще люди, ніж я. Він дає популярність, бо я кажу те дуже часто, в чому ви самі собі навіть не признаєтесь. Ось чому. Тому що кожен в душі знає, що правильно, а що неправильно. Кожний знає. А от у людей вони відрізняються лише ступінню, наскільки вони в цьому можуть собі признатися. Наскільки вони можуть бути відвертими і чесними самі з собою. Ось чим люди відрізняються. А правильно робить людина чи ні, навіть останній грішник, останній злочинець знає, коли він робить правильно, а коли він робить неправильно. Такі от справи, друзі. Зараз піднімемо за допомогою компресора тиск повітря, трейлер підніметься. Я продовжу свою подорож. Ставимо себе on duty, на роботу. Так, що нам треба зробити наступне? Наступне нам треба додати трак, який ми сьогодні використовуємо. Це цей. Так, а здається, я вчора не зробив помітку, скільки міль я проїхав. Зараз ми перевіримо це. Так, не зробив. І в нас
було 36400 миль, стало 36866. Тобто ми проїхали 466 миль згідно документа. Ну, насправді ми проїхали більше, я просто перенісся в інший день. Для того, щоб стільки проїхати. Це є трошки неправильно, але що поробиш зараз? Нічого не поробиш. Отже, додаємо трак. І поліція їздить, когось вишукує. Дві машини патрулюють, їздять, всі траки перевіряють, когось вишукують, бо хтось від когось втік чи ще щось. Додаємо цей трак і через деякий час зробимо перевірку і напишемо, що ми її зробили. Такі от справи. Так, да, вірши писати це все добре, але я теж вірші писати вмію. А відповідати етичним стандартам, а Біблія це, хто не розуміє, це збірка етичних стандартів. Відповідати етичним стандартам або Біблії, або Кодексу честі легіонера, наприклад. Та мати високі моральні стандарти, які у вас розвиваються з життям. Це зовсім інша справа. А розказувати все, Боже, ой Богом, ой ви від Бога, ой за Богом. Ну досить цією маячнею фанатичною заміняти дійство. Досить заміняти цим пояснення. Досить цим заміняти якесь вибачення чи ще щось. Досить. І з мого досвіду життєвого, християни України або Росії для мене такими не є. Мені ваша думка не авторитетна. Бо у вас псевдохристиянство там розвинуте. У вас ідуть, крадуть, брешуть, б'ють, катують, а потім ідуть в церкву, як нічого не трапилось. Навіть пробачення в церкві не просять. Навіть пробачення в церкві не просять. І потім повертаються і займаються тією ж самою маячнею. Це не християнство. Це папуасто. Це треба так зробити, бо шаман сказав, і щоб інші не закидали кокосовими горіхами, то я піду в церкву, да, цю хусточку напну. Ви не є авторитетами християнське виконання 10 заповідей. Ви не є авторитетами. Не вам казати про Бога, правила якісь, як треба бути релігійним, як до Бога, яке повинно бути відношення, коли до Бога треба звертатися, коли вже треба трошки відсунутися в сторону і займатися виправленням своїх гріхів, які ви наробили, а не Бог за вас. Не є ви в цьому авторитетами. Ви придумуєте якусь псевдорелігійну маячню і з нею носитеся. І ще іншим починаєте вказувати, як правильно і що правильно. Не буду я слухати цю маячню. Не є ви авторитетом. Не є. Не є ви професором MIT для мене або Гарварду в цьому відношенні. Є люди, да, виключення. Є і священники, і люди. Тих я слухаю. Та вони такої маячні не розказують. Не розказують. Псевдохристиянство – це величезна біда. Величезна біда України. Росія вже осторонь. Ставлю там просто, там мертві бджоли не годують. Но в Україні це величезна біда. І я чесно скажу і відверто, з мого всього, що я бачив, найменш якимись отакими крученими і брехливими греко-католіки є українські. Найменш. Я не кажу п'ятидесятники, протестанти, там все це. Я не це маю на увазі. Я маю на увазі корпус священники. Греко-католіки, от я подивився, найбільша кількість здорового сенсу, поваги і люди, які є паствою цих священників і справді намагаються з усіх сил дотримуватися цих заповідей. Про більш жорсткі, як то кажуть, секти я не буду коментувати. Ви знаєте, п'ятидесятника ти жодного матерного слова ніколи не почуєш, не побачиш, щоб він спиртне вживав і все таке. Ну я не вважаю, що це теж є нормально. Або протестанти. Я знаю, чому жінки там протестантів дуже сильно оберігають свої ці, бо їм
Начебто заборонено пити, і вони не п'ють. І оце жінки дуже хеппі від цього. А насправді протестанти справжні, британські. Ну підіть в британський цей, да? Шинок, і подивіться, що вони там роблять, да? Там таких правил не застосовують. Тобто це люди самі собі придумали і таким чином себе стримують. Чому? Тому що міри не знають, да? Тому що слабкі. Люди це придумують, тому що вони слабкі. Не забувайте. Не забувайте. Так, ну що, поліцейські включили сирени, їдуть повільно по вулиці. Вони когось ловлять. Хтось тут втік, сховався прямо тут. Ну, таке діло. Так, піднімемо оперти. Оці 40 тонн треба, щоб піднімалися від землі, да? Ось таке в мене відношення до псевдорелігії, до маячні про те, що ти розділяєш людей, коли ти їх розділяєш, то російською мовою розмовляє, то українською. Я за те, щоб люди знали російську мову. Кожна мова, яку ви знаєте додатково, вона тільки поширює ваш, якби, світогляд. Я не проти цього. А в мене є друзі, з якими я спілкуюсь радянською мовою, тобто російською. Це друзі, яких я знаю 30 і більше років. Вони зі мною разом виросли в одних містах, в Радянському Союзі. В містах України ми розмовляли російською мовою. Ну, я навіть не російською називаю, а радянською. Ми розмовляємо, і я розмовляю з ними, тому що їм вже пізно щось змінювати. Вони собі таку мету не ставили і не ставлять, це перше. А, це поліцейський ескорт на суперлоуд якийсь, все, я поняв. Це поліцейські не шукали когось, а це вони шукали величезний вантаж везуть зараз. І це вони приїхали як ескорт, зрозуміло. Так що кримінальна ситуація набагато краща, ніж я подумав. Так, ну ти накачаєшся сьогодні чи ні? Що відбувається? Що відбувається? Давай, накачуйся. От. Аж три поліцейські машини ескортує. І все. Чому в мене популярність? Чому я не такий, як інші? Тому що я вам озвучую те, що багато з вас отам от позаду своєї голови носить. Но етичні стандарти суспільства може не дозволяє самому собі сказати, що так воно і є. От і все. І УНА, і Конгреси, і все це ми придумали з Божою допомогою. Я думаю, що без його участі тут не обійшлося. Саме для того, щоб ми ставали кращими людьми, і щоб ми готували ґрунт для дітей жити в кращому світі. Оце наша головна завдання. На світі цинізму, брехні, якийсь правил, да, як то було, пам'ятаєте, у бандитів було по поняттям. І оце їхнє по поняттям було навіть краще за те, що було на державному рівні або рівні суспільства. Там було, я вам поясню, більше справедливості, більше честі якоїсь у злочинців. О, то про що казати? Такі от справи, друзі. Так, щось воно, не знаю, коли воно що тут накачає. А всі ці демарші релігійні. Ну я що, сміятися з цього повинен? Ну я не буду з цього сміятися, мені шкода людей. Мені просто шкода людей. Розумієте, коли люди не можуть знайти пояснення чомусь, тоді вони кидаються і чіпляються за таке. Коли людина не може собі по полочкам розкласти те, що сталося, да, якісь цього треба висновки зробити, да, як треба зробити так, щоб цього, наприклад, більш не повторювалось. Така людина чіпляється за якесь пояснення, комусь партії Ленін пояснювали, а хтось в релігії, причому, як правило, довбень-довбне. От цих самих релігійних, як починаєш з ними розмовляти на тему Біблії,
довбні довбнями. Бо Біблію вивчають, детально вивчають справді релігійні люди. А довбні просто на хвилі загальній роблять те, що роблять інші. А потім в якийсь момент вони вважають себе ближче до Бога, ніж будь-хто. І починають цими словами, цим всім все це... А починаєш по Біблії людину ганяти, вона навіть не знає. Вона навіть не знає нічого, да? І хто від Бога як стоїть, я не знаю. Коли мене викрали... Коли мене викрали мусори і віддали цій таємній групі під кураторством СБУ, групі, яка займалася тортурами, вбивствами заради високих державних цілей, зі мною був мій айфон. І цьому айфону я купив цей чехол, да, корпус. І цей корпус я купив. Він такий був дешевий, пластиковий. І він був такий камуфляжу, як військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Такого він був фарбування. І на ньому були вибиті слова. На ньому були вибиті слова про те, слова з Біблії, про те, що коли я спущусь в долину смерті, я не буду боятися, бо він поруч зі мною, бо його посух поруч зі мною, і він є лорд, і він над усім. Ви знаєте, стільки разів я про це згадував, коли я залишився живим. Коли ви спускаєтесь в долину смерті, не треба боятися, він з вами. І все. І більш про релігію. Оцього, що я сказав, достатньо, щоб розуміти, хто як далеко стоїть від Бога. А пафосним багатослів'ям це ніколи не заміниш. І не треба цього робити. І не треба цього робити. І замість того, щоб називати речі своїми іменами, якщо, Соня, твій чоловік тебе зрадив, то це називається зрадив, да? З іншою жінкою. А не Боже, сім'я, святий, посягнули на святе. Якщо ти, тебе це влаштовує, то це тим паче не наша проблема. У нас нема проблем з цим. У нас проблема з тим, що людина пропагує за правду і за честь, і при цьому чиняє безчесно. Ось у нас чим проблема. Це називається подвійні стандарти. І до подвійних стандартів наша організація толерантність нульова. І виглядає так, як деякі люди цього так і не зрозуміли. Деякі люди подумали, що це лише пафосні слова, як вони звикли, да? Щодо релігії, щодо щоденного життя, що це лише пафосні слова. На жаль, я вимушений вас розчарувати. Це не пафосні слова. Наші слова відповідають діям. Тому ми, може, ще на Верховній Раді. Хоча наш перший представник, командир 2-го легіону, якого я поздоровляю з цієї події, вступив в партію «Слуга народу» нещодавно і балотується. І я всіх закликаю підтримати людину. По якому там мажоритарному округу, я не знаю, я не розбираюсь в цьому. Дмитро Шевченко, пояснюю, колишній командир Київського куреню, зараз виконуючий обов'язки командира 2-го легіону, балотується в Верховну Раду, шановні. У нас вже є перший легіонер, який йде во владу, справжній. Ми собі таку мету якби не ставили, але людина, я вважаю, вчинила правильно і буде представником наших і національних інтересів в вищому законодавчому зібранні країни. Оце я розумію правильно. А всі ці пафосні слова і вовтузитися з лайном все своє життя, то ні до чого воно і не дійде. А я знаю, що він мене вберіг. Бо я був... Я відчував подих смерті перед собою. Прекрасно я на той момент знав, що сталося
сотню, більше ніж сотню людей, яких повезли в ліс. Якщо ви думаєте, що я як дурачок нічого не розумію, що відбувається, я все розумів. І в той момент, коли ви мені сказали, що зараз ти обдзвониш всіх своїх самих близьких людей і скажеш, що ти будеш десь переховуватися 2 тижні, що на тебе там хтось наїхав, я вже знав, що це означає. Це означає смерть. Це означає, що люди купляють просто час, щоб твоє тіло почали трошки пізніше шукати. Це означало кінець цьому. І я це знав. Я бачив цей подих, відчував цей подих смерті. І диво мене врятувало. Диво, да? Моя світлина поруч з американським суддєю, ідея в руках, тримає свій сертифікат громадянства США. Це було диво. Це було диво, що мій телефон на той момент, коли мене викрили, вже батарейка була на червоному. Це було диво, що ці люди, намагаючись викачити з мене все бабло, яке там вони думали в мене десь там в банках є і все, а все, що їм вдалося, там якісь 2000 гривень собі отримати, ну, обікрасти мене, да? Вони, мабуть, заряджали цей телефон, щоб він не розрядився і не виключився. І завдяки цьому вони потім від нудьги вже, їм не було що робити, зі мною вже їм було все ясно. Вже містечко було заготовлено, де мене закопають або втоплять. І вони від нудьги дивилися ці світлини і побачили цю світлину. І в них почалась паніка, що робити, що це таке. Так що, коли спускаєшся в долину смерті, не бійся, він з тобою. Я повинен їхати працювати далі, підтримувати свою сім'ю, підтримувати бастіон свободи під назвою Сполучені Штати Америки. У мене таке переконання. Може, в когось інше, я не претендую ваше переконання міняти. Підтримувати національно-визвольний рух в Україні, в тому числі не тільки морально та educational, тобто в сфері навчання, але й матеріально. Я повинен йти виконувати свій обов'язок, який я сам собі обрав. І кожному бажаю, щоб ви свої обов'язки, свої моральні норми тримали на висоті і все буде нормально. Ви будете відчувати задоволення від прожитих своїх днів. І саме головне, після себе щось залишити. Це один з моїх найбільших страхів, що все це закінчиться для мене. І я після себе нічого корисного людству, суспільству не залишу. Оце повинно турбувати, я вважаю, будь-яку адекватну людину. Отакий я вам неадекватний. Дякую за увагу, друзі. Я приступаю до роботи. До наступних зустрічей.